Цього тижня перша зброя буде відправлена в Україну. Сьогодні Байден підписує законопроект про допомогу Україні. Сенат США нарешті ухвалив документ. Друзі, усі подробиці процесу, що включатиме в себе новий пакет допомоги і коли першу зброю очікувати на теренах нашої держави. дізнаєтесь просто зараз. Вже за мить залишайтеся, аби почути дійсно гарні новини. Ви на Фабриці новин, моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. Отже, шановні, 23 квітня, Сенат Сполучених Штатів ухвалив законопроект, який передбачає допомогу Україні на майже 61 мільярд доларів. За проголосували 79 конгресменів або ж радше сенаторів проти 18. Законодавці Підтримали скорочені процедури, і це дозволило провести швидке обговорення законопроекту. Він до слова також містить допомогу Ізраїлю і Тайваню. Тепер документ має підписати президент США Джозеф Байден. Американський лідер заявив, що терміново підпише закон про надання допомоги Україні, і вже цього тижня почнеться процес відправлення зброї та техніки до України. Цитуємо. Я підпишу цей законопроект і звернувся до американського народу, що він надійде на місті завтра, аби ми могли розпочати надсилання зброї та обладнання в Україні цього тижня. Потреба. Нагальна для України, яка стикається із невпинними бомбардуваннями з боку Росії, такої була цитата. Тут друзі варто надати, що раніше стало відомо про те, що військова допомога США для України вже перебуває на складах Німеччини та Польщі. Про це повідомили Сігене з посиланням на американських офіційних осіб. За їхніми словами, це значно скоротить час необхідний для надання військової допомоги. Один з чиновників також сказав, що артилерійські снаряди будуть доставлені до України одними з перших. Тож президент Байден подякував законодавцям у сенаті, які проголосували за цей законопроект. Цитуємо цей важливий закон, зробить нашу країну та світ більш безпечними, оскільки ми підтримуємо наших друзів. Які захищаються від терористів, таких як Хамас і тиранів, таких як Путін. Кінець цитати. Президент України Зеленський подякував сенаторам за обох партій за підтримку документу, а також президентові Байдену і всім американцям. Це голосування зміцнює роль Америки. Як маяка демократії і лідера вільного світу з нетерпінням очікую на швидке підписання законопроекту і надання наступного пакету військової допомоги, що відповідатиме рішучості, яку я завжди відчуваю в наших переговорах. Далекобійні спроможності України, артилерія та ППО є вкрай важливим інструментом для якнайшвидшого відновлення справедливого миру, зазначив президент Зеленський в телеграм-каналі. Цього разу США готує для України значно більший пакет. Військової допомоги, ніж зазвичай. Про це повідомляє політико із посиланням на власні джерела. За їхніми даними, ПК включатиме не лише артилерійські боєприпаси і ракети для ППО, але й бронетехніку. Один з чиновників зазначив, що в пакеті допомоги будуть додаткові бойові машини піхоти Бредлі, військові автомобілі Хамві, а також бронетранспортери М-113, ну і ракети. До слова. Далекобійні ракети атакам збудуть вже у першому пакеті. Про це пише CNN. Росія вже готується до нових поставок зброї в Україну. Російські пропагандисти весь вечір, всю ніч стежили за тим, як Сенат розглядає цей законопроект, публікували свої очікування, але коли рішення було ухвалено, одночасно позакривали свої ротяки. Просто нічого сказати. А от в міністерстві оборони РФ відразу зробили заяву про посилення обстрілів України, особливо через постачання нової зброї. Про це заявив Шойгу, цитуємо Вашингтон для недопущення краха. Тут російською мовою Вашингтон для недопущення краха вооружених сил України намерен виділити почти 61 мільярд доларів київському режиму. Повисимо інтенсивність ударів по логістичним центрам і базам хранів западного оружия. Кінець цитати. Давайте нагадаємо, що цей пакет допомоги Україна чекала дуже довго. Нарешті, 16 квітня, спікер Палати представників Джонсон представив чотири окремі законопроекти стосовно допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та фінансування нацбезпеки. 20 квітня Палата представників США його підтримала за відповідне рішення. проголосувала 311 конгресменів і вже вчора ввечері запроголосував Сенат. Сьогодні очікуємо підписання документу Байденом. Друзі, усі найважливіші новини, ми, як завжди, розповідатимемо вам на фабриці новин. Підпишіться, аби не пропустити, поставте лайк цьому випуску. Дякую за увагу і до зустрічі.